бо життя ваше заховане у Христі. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, другі сестри і брати, наші достойні парафіяни тут у Києві, вірні нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції, другі діти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят – свято Вознесіння Господнього. Свято, яке є воднораз пам'яттю історичної події. Ми читаємо у святих Євангеліях і в Діянні святих апостолів про те, що 40 днів після свого Воскресіння Господь наш Ісус Христос зустрічався із своїми учнями, себе об'являв, показував себе переможцем над смертю. 40 днів Він утверджував їх у вірі у Воскресіння. Начебто наново відкривав їм ті глибокі таїнства Божі, які вони, як апостоли, потім повинні були бути тими, які навчать про це усі народи, хрестячи усіх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Але 40-го дня Христос возноситься на небеса. Але що означає це вознесіння? Який зміст є того свята? А більше того, що означає це свято сьогодні для нас? Чому ми, християни третього тисячоліття, продовжуємо святкувати цю подію? Чи це свято Вознесіння Христа є святковим днем для мене і для вас? На ці питання ми сьогодні знаходимо глибоку і вичерпну відповідь, вглядаючись у зміст цієї події, яку переживаємо силою і діянням Святого Духа. Відповідно до звичаїв свого часу, Вознесіння, навіть в розумінні апостолів, означало три речі. Вознесіння означає прославу. Та чи інша людина в старовинних суспільствах, коли ставала потужною, отримувала більше влади, ми би сказали, восходила на вершину суспільної піраміди, ставала славною. Перед нею всі інші преклонялися, її хвалили, її величали. Таких панегіриків царям і могутнім світу цього історія літератури залишила дуже багато. Але в чому полягала прослава Сина Божого у Вознесінні Його на небеса? Про це сам Христос каже на Тайній вечері у своїй архірейській молитві до Отця. «Отче, прийшла година, прослав свого Сина тою славою, яку Він мав у тебе ще перед сотворенням світу». Тобто сам Христос про себе каже, що Він полишив свою вічну славу по правиці Бога Отця. Він зрікся привілеїв Бога і став людиною, применшив себе самого, взяв на себе усі зневаги, які одна людина може завдати іншій людині. А сьогодні Він возноситься. Сьогодні Його не людина, але Отець прославляє. Сьогодні Він повертається назад у ту славу, яку Він мав Отця ще перед сотворенням світу. Друге значення слова «вознесіння» означає відомість, вістка. Той, хто ставав славний, возносився, про нього мали знати усі люди. Часами навіть різними жестами, коли хотіли показати
познайомити з якоюсь новою людиною, новим чиновником в тому чи іншому уряді, всіх інших людей, він ставав сам або його возносили на високе місце, щоб всі могли його бачити, всі могли про нього знати. Вознесіння Христове пов'язане з певним завданням, яке Христос каже дає своїм апостолам. Він каже їм очікувати приходу Духа Святого, а потім вони розійдуться аж по край землі, щоб понести вістку про нього, про того, хто переміг смерть і воскрес із мертвих аж до краю землі, щоб познайомити з воскреслим і прославленим Спасителем кожну людину усіх часів і усіх народів. Те свідоцтво про воскреслого. Завдання знайомити з ним через хрещення усіх людей церква сповняє і по сьогоднішній день. А є ще третє, дуже цікаве і глибоке значення слова прослава, слово вознесіння – це є успіх. Хтось возноситься через те, що досягає успіху. Всі римські імператори, коли поверталися з успіхом після якоїсь переможної битви, переживали тріумф у своєму стольному граді. Сьогодні Христос завершує своє діло спасіння. Він ламає ворота аду і смерті. Він закінчує своє діло. Сповняє до кінця отчий задум. Успішно його звершує. Каже своїм апостолам: «Дана мені усяка влада на небі і на землі». Христос возноситься на небеса, сідає праворуч Бога Отця, сповнивши усе те завдання, яке Отець йому доручив здійснити. А цим завданням є привести людину, мене і вас, назад до Бога. Тому у сьогоднішньому святі не так йдеться про славу, відомість, успішність Бога. Ні. А йдеться про якесь велике свято людини, про славу людини у Христі, заклик людини пізнати Бога, шлях до успіху у житті і вірі, і в духовному розумінні, як каже наша літургія, яку отримуємо кожен з нас. Але святий апостол Павло у тому святі показує ще одну дуже цікаву рису, яка по-особливому переживається нами, українцями в часах тяжкої кривавої війни. Кожного разу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ми намагаємося зберегти своє життя і знайти безпечне місце. Ми всі сьогодні знають слово «укриття». Бо це, мабуть, безпечний простір, правда, де можна вберегтися від будь-яких зовнішніх небезпек, які хочуть забрати у мене моє життя. Апостол Павло говорить, що найбезпечнішим укриттям людини, де життя людини не тільки зберігається, але досягає своєї слави, успіху, своєї мети, є Господь наш Ісус Христос. Каже апостол Павло у листі до Колосян. Той лист написав він з ув'язнення, будучи вже у римських кайданах і очікуючи смерті. Він каже: «Думайте не про те, що є на землі, а те, що на небесах, бо ваше життя є заховане у Христі. І коли Христос виявиться у славі, тоді у ньому виявитеся теж і ви». Ви собі уявіть, сховище, укриття сьогодні
возноситься на небеса. Найпевніше місце, де людина може не тільки зберегти своє життя, а осягнути його повноти, є Господь Бог наш Ісус Христос. Сьогодні людина у Христі воссідає на небесах по правиці Бога Отця. Тому те свято є святом слави, успіху, безпеки кожного з нас. Все те, про що чуємо сьогодні у тому святі, стане нам особисто доступними в день П'ятидесятниці. Дух Святий, який зійде за 10 днів на кожного з нас, впровадить нас у ту велич, в ту славу, в те вознесіння, яке сьогодні споглядаємо в особі Господа нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні у нашій церкві починається декада місійності. Час очікування, але теж і час, коли церква кличе усіх, хто ще не знає Христа, хто ще не відчув величі людини у Христі до повноти життя у нашому Спасителеві. Ми сьогодні молимося: Господи, вознеси нас сьогодні із собою. Господи, підійми нас з нашого горя, з нашого болю, з наших сліз. Ти, що сьогодні підносиш людину на небо і садиш її по правиці престолу Всевишнього, покажи нам вихід з тих тяжких життєвих обставин, в яких ми сьогодні знаходимося. Господи, ми всі сьогодні перебуваємо тут на землі, в Україні, в небезпеці смерті. Будь Ти нашою безпекою. Будь Ти тим, який захистить нас від усякого зла. Бо у Тобі є наша надія і спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!